російські спортсмени, вони публічно підтримують жахливу політику президента Російської Федерації Володимира Путіна. Вони беруть участь у пропаганді, вони підтримують російську армію і збирають кошти на російську армію. Вони виступають на різних концертах, публічних заходах і підтримують збройну агресію Росії проти України. В той час, коли наші збройні сили героїчно боронять Україну і на початку війни багато молодих людей і багато спортсменів пішли захищати Україну, і на сьогодні вже більше ніж 220 спортсменів загинуло від збройної агресії, і це ми говоримо тільки про професійних спортсменів. Тому ми не можемо дозволити російським та білоруським спортсменам брати участь у міжнародних змаганнях під будь-яким нейтральним прапором.